Насправді, мені здається, що багато журналістів українських і політиків, вони якось в останнім часом взагалі впадають в таку крайність шукати в усьому зраду і все пропало. Очевидно, що міністри закордонних справ нормандського формату занепокоєні тим, що ситуація на Донбасі, вона погіршується, тому що не виконується жоден із пунктів Мінських угод. В їх країнах є так само бажання швидкого успіху, наближаються вибори, як у Франції, так і в Німеччині. І, власне, ці меседжі, з якими міністри закордонних справ приїхали до України, вони багато в чому стосувалися внутрішнього вжитку для Німеччини і Франції, де так само сьогодні непроста політична ситуація, і очільники зовнішньополітичних відомств хотіли тут показати все-таки, що є план пришвидшення результату на Донбасі, позитивного результату. Україна ж стоїть на позиції наступній. Ми прагнемо миру більше, ніж хто інший на Донбасі, тому що це наша територія. Ми прекрасно усвідомлюємо, що конфлікт на Донбасі може бути врегульовано тільки політико-дипломатичним шляхом, але через посилення української армії. Але насправді ми хочемо мир не для галочки, ми хочемо справжнього миру. І очевидно, що в цій ситуації європейські політики доносили свою позицію, от вони вважають, що через прийняття законів відповідних там про вибори можна дійти політичного врегулювання. Але так само і ми дуже чітко, і українська сторона, президент України, міністр закордонних справ, а потім під час дуже непростої емоційної дискусії в парламенті лідери буквально всіх парламентських фракцій, і я як перший віце-спікер, яка головувала на цій нараді, донесли ключову позицію відносно того, що Україна вважає першочерговими блоками Мінських угод це безпековий блок і гуманітарний. Ми маємо досягти миру не на 3 години, 3 дні чи 3 місяці, а сталого миру. Ми маємо досягти того, що буде встановлено контроль над україно-російським кордоном. І тому так принципово створення ще однієї групи в Мінську, це 5-ї групи по питаннях кордону. Ми вимагаємо виведення від Російської Федерації найманців, російської зброї з цих окупованих територій. І так само дуже важливим є гуманітарний блок. На сьогодні давайте на гуманітарному блокі становимся сейчас, Ирина, не забыли ли о судьбе пленных, ваши ощущения? Будут ли помогать наши западные партнеры в давлении как на боевиков, так и на Российскую Федерацию в плане их освобождения? Ну, от принципово, що в дні, коли зібралися міністри закордонних справ країн Європейського Союзу до Києва, дружини і мами полонених, родичі полонених, вони вийшли з такими мирними пікетами до посольств країн нормандського формату з одним закликом. Будь ласка, не прив'язуйте політичні питання до гуманітарних. Гуманітарні питання мають бути пріоритетними, тому що це питання прав людини, і вони, вирішення гуманітарних питань, воно допоможе насправді і в політичному врегулюванні. І я повністю поділяю цю позицію мам, дружин, заручників, які просять у світу одного, що ви допомогли Україні звільнити Надію Савченко, інших заручників. Сьогодні потрібно активізувати спільні зусилля для того, щоб ми могли звільнити заручників, що знаходяться як на окупованих територіях, а на сьогодні це 112 українців, так і тих політв'язнів, що знаходяться в тюрмах Російської Федерації. І от такий теж момент цікавий, що насправді в французькому посольстві посол вийшла до мітингуючих мам. Вони не мітингували, вони просто стояли зі своїми листами і зверненнями. В німецькому до них ніхто не приєднався. І в даному випадку я дякую лідерам всіх парламентських фракцій, які запросили на цю зустріч з міністрами закордонних справ від мам і дружин заручників, від всіх родин Олену Жемчугову, яка висловила оцю таку консолідовану позицію українських жінок, що, знаєте, хлопців треба звільняти. І воля цих людей, свобода цих людей все одно не може досягатися будь-яким способом. Не можна шантажувати Україну амністією, не можна шантажувати Україну політичними вимогами за долі людей, як це намагається зараз зробити інша сторона. Це абсолютно інший. Ірина, ну я правильно розумію, що цей процес переговорів і освобождення настільки сложно, что говорить о каких-то сроках мы, к сожалению, не можем. Ну, ви знаєте, просто це настільки делікатні питання, що ми намагаємося говорити про звільнення заручників після того, як це вже відбулося. Але ми рухаємося в тому напрямку, щоб були позитивні новини, щоб був прогрес.